Добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТР Прайм. Мене звати Айдар Мождабаєв. Я радий, що ви дивитесь нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні і по всьому світу, де живуть люди, які цікавляться нашою війною. І я хочу перед тим, як запросити на зв'язок мого сьогоднішнього співрозмовника, щоб ви звернули увагу на те, що написано у мене на футболці. Це SAB.UA, це назва благодійної організації наших друзів Аркадія Бабченка і його друзів з Естонії, Талліна, які протягом вже більш ніж 1,5 року допомагають різним частинам Збройних сил України, в тому числі 48-му окремому кримському штурмовому батальйону імені Намана Челебіджихана. І просто зараз триває збір на медичну евакуацію, там три автівки, без яких не можна воювати. Це те, що рятує життя бійців на полі бою, звідки там їх евакуюють. Ну і так далі. Ви розумієте, про що я кажу. Це важливий збір. Ви можете зайти або на сторінки SAB.UA, або до мене, або до Аркадія Бабченка в будь-яку соціальну мережу, знайти цей збір і задонатити, скільки ви зможете, щоб врятувати життя наших бійців. Чов голос, дуже дякую вам. Я певен, що скоро ми зберемо на ці 3 автівки і будемо рухатися далі. А далі ми будемо рухатися на Крим. Крим – це місце, де все розпочалося, як геніально сказала Севгіль Мусаєва, де має все закінчитися, і де все закінчиться. Сьогодні мій співрозмовник, людина, експерт військовий, до якого я ставлюся з великою повагою і з довірою. Я радий, що він знайшов час з нами поспілкуватися. Олександр Коваленко з нами на прямому зв'язку. Привіт. Вітаю. Класні, по-перше, прапори за твоєю спиною. Я не знаю, це прапор частини військової, так? Це прапори першої 43-ї окремої бригади ОМБР, а другий – це Житомирська територіальна оборона. Саш, я одразу почну з головного, з останньої події, з масованого обстрілу Крима, від якого істерика сталася серед пропагандистів, серед усіх. Тобто безпрецедентна, масована, варварська, тощо звіряче бандерівське бомбардування Криму відбулося. Що це, про який етап війни, зараз я маю на увазі за звільнення Криму, що стосовно безпосередньо Криму, ми знаходимося зараз, що це означає, що буде далі, на твою думку? Ну що ж, дійсно, зараз те, що відбувається в тимчасово окупованому півострові Крим, має деякі дуже цікаві ознаки. По-перше, повітряний простір росіяни не контролюють. Це не контролюється вже їх засобами протиповітряної оборони. Тому що ми спостерігаємо за явищами, які, здавалося б, повноцінно працююча ешелонована протиповітряна оборона повинна нивелювати, протидіяти. Але це не відбувається. Замість цього ми бачимо, наприклад, як прилітає щось дуже цікаве по центру зв'язку командування Чорноморської флотилії. Це було напередодні. А потім ми дивимося за тим, як з'являється інформація про удар по аеродрому в Саках, де знаходиться не тільки авіація російська, і де знаходиться тактична, до речі, авіація. Це також дуже важливий момент. І де знаходиться база по підготовці операторів на іранські БПЛА «Махаджер», де і знаходились засоби малого радіусу дії ППО. Безпосередньо комплекси, зенитно-ракетні комплекси гарматно-пушечного типу, це «Панцер С-1». І про що це все каже? Це каже, що, здавалося б, такі об'єкти, вони навіть захищені які,
але ніякого захисту нема. Комбінований удар дронами та відповідним ракетним озброєнням досить успішний. А до того це мис Тарханкут. Ну, по мису Тарханкут, де було знищено С-400, також був прильот такої собі ракети, про яку поки що говорять, це міг бути модернізований Нептун, це могла бути якась нова, іншого типу ракета, але факт залишається фактом. С-400 не впорався зі своєю задачею, зі своєю основною функцією. Потім була Євпаторія. Знову ж таки, Севастополь, великий десантний корабель Мінська та безпрецедентний випадок в світовій історії знищення підводного човна крилатою ракетою Storm Shadow. Повне знищення. Тобто там воно відновленню не підлягає, згідно з тими фото, що ми бачили. І все це говорить про те, що повітряний простір над Кримом росіяни вже не контролюють. Хто контролює? Ну, судячи за все ж таки це більш якісь дрони, українські дрони та українські ракети. Але це не говорить про якесь вже таке наближення самого звільнення. Треба бути реалістом. Те, що ми зараз за чим спостерігаємо, це формування умов, створення умов для звільнення. А саме звільнення буде вже відбуватися після того, як Сили оборони України звільнять Запорізьку область, Лівобережну Херсонщину, вийдуть до адміністративної межі тимчасово окупованого півострова Крим, і ось тоді розпочнеться нова фаза, новий сценарій по звільненню. Поки що тільки створення умов, які значно покращують становище Сил оборони України, коли вони будуть знаходитись біля адміністративної межі Криму. Саша, я хочу, щоб ти розказав, ну, хоча б мені особисто, як відрізняти інформацію від фейків. Бо навіть я, коли відбувається черговий там ракетний обстріл, ось, наприклад, як сьогодні, теж я бачу повідомлення росіян, що вони все збили. Вони все збили, і це все, значить, там просто вибухи, хлопок, бавовна там у Криму, а насправді ППО російські працюють, захищають надійно Крим. Як найпростіше спростувати їхню брехню про те, що не все збивають? Ось що про це свідчить, саме про те, що ні, що вони не просто там один раз не спроможні захищатися, а що в принципі ну там оборона, ну якщо не зовсім дірка, але така, ну не дуже щільна, м'яко кажучи. Які критерії тут є? Ну, я скажу так, такого роду фейки, їх можна нивелювати тільки маючи верифіковані дані, тобто фото та відео. А якщо вони все збили, тоді, а що знищило великий десантний корабель Мінськ? Або що знищило Варшавянку наступного дону? Якщо ви все збили, а чому тоді вибухнув ЗРФ С-400 на мисі Тарханкут? Якщо, знову ж таки, ви все збили, а що ж тоді вибухало в районі Євпаторії, і потім, коли з'явилися саме супутникові знімки, а що це там за знищені об'єкти були на цих супутникових знімках? Тобто, у тому і уся проблема, щоб якось нивелювати сам фейк, що його нивелювати можна фактами. Фейк, він не має в своєму складі фактажу, він має якісь заяви. Ну, наприклад, усі ми пам'ятаємо цю історію 2014 року про хлопчика, російськомовного хлопчика в трусиках, якого там розп'яли. Як можна цей фейк нивелювати? Ну як можна, окрім того, що закликати до здорового глузду? Ну, може взяти інтерв'ю лише в хлопчика, якого розп'яли, але це навряд чи реально було. Ну так, але знову ж таки, коли Конашенков заявляє про те, що було знищено 100 500 М142 «Хаймерс», ну окей, 100 500 М142 «Хаймерс», а де ваші фото та відео, які це підтверджують? Ті фото та відео, які вони демонстрували на самому початку, ще у 22-му році, це переважно були якісь фанерні, такі собі незрозумілі макети, які імітували цей «Хаймерс». Але жодного не було за цей час знищено. Окрім тільки як в статистиці Міністерства оборони Російської Федерації.
Так само і тут. З ППО взагалі це дуже легко робити першу заяву. Вони завжди роблять заяву. Ми все збили, так? В них все збито. Окей, все збито. А ось так само, як і з Москвою. Якщо все збито, а що прилетіло в IQ башню? А це дрон втратив, мабуть, управління під час дії РЕП, і він потрапив у цю башню. Окей, добре. А наступного дня що трапилось? Дрон також втратив управління і влучив у той самий майже поверх тієї самої вежі, IQ-вежі. Ну, це говорить зовсім про інше. І тому, на жаль, якось нивелювати такі фейки можливо тільки коли з'являються верифіковані дані. Ну, знову ж таки, так само, як вони заявили спочатку, що великий десантний корабель «Мінськ», а також підводний човен «Ростов-на-Дону» можливо відремонтувати. Вони отримали легкі пошкодження. Окей, ми зачекали. І тільки коли з'явилося спочатку фото Мінську, а потім вже Ростова-на-Дону, ми могли оцінити ці легкі пошкодження та вирогідність цього ремонту. Ну, вони даремно назви своїм кораблям дають в вигляді міст, назв міст. Так скоро там пів Росії буде вже знешкоджена. І я бачив цю дірку, яка в цьому човні підводному. Ну, дійсно, там, я не знаю, ну можна, напевно, там дошками забити, там, я не знаю чим, ну. Ні, я не сумніваюся, що вони можуть відправити на ремонт. Взагалі не сумніваюся. Чому? Ну, тому що це класний варіант для розпилу бюджетних бюджетів. 10 років будуть його ремонтувати, а потім скажуть, його неможливо. Ну, а що? Це не так, це не свіже насправді, це працює. В них є важкий атомний ракетний крейсер «Адмірал Нахімов». В них залишилося всього 2 таких крейсера – «Адмірал Нахімов» та «Петро Великий». І от Нахімов, він знаходиться на ремонті та модернізації, увага, з 1997 року. Вони його весь цей час ремонтують. Ну, а чому б так не можна з Ростовом-на-Дону? Ну, відправлять і будуть 20, 10, 30 років ремонтувати. Ну що, бюджет є. Все працює, схема працює. Ти знаєш, Олександре, не знаю, спеціально ти це зробив або ні, але ти принизив російський Чорноморський флот, ти назвав його флотілією. Бо флотілія все ж таки там в Росії одна була, це Каспійська, здається, а Чорноморський, хоча він був найменший за кількістю, за потужністю, радянський флот, ну зрозуміло чому, там протоки, Босфори, тобто вони багато там кораблів таких потужних не тримали, там вони більше там на Тихому океані або там в Мурманську тощо. Але все одно, ось я почув думку одного експерта, не пам'ятаю просто, що Чорноморський флот наразі десь знешкоджений відсотків на 30. Яка, на твою думку, ситуація, враховуючи те, що ось я теж новину бачив, що вже у BBC навіть так сформулювала заголовок, що Україна прорвала російську блокаду Чорного моря, і ось один корабель просто пройшов без... Ніхто не питав у росіян, чи можна, чи не можна. Так? Наскільки цей флот перетворюється на флотілію, а далі, напевно, там, я не знаю на що, і що ми наразі бачимо? Ну, цей процес розпочався тоді, коли було знищено корабель першого рангу, ракетний крейсер «Москва». Ось починаючи з цього моменту розпочався процес перетворення флоту на флотілію. А загально, то дійсно це навіть не приниження, це констатація факту. Це саме констатація факту того, що себе зараз виявляє Чорноморська флотілія, саме так. А 30% не зовсім можу з цим погодитись, тому що все ж таки в них є в складі серйозна компонента носіїв КРМБ «Калібр». Це як підводні човни типу «Варшавянка»,
Це і Алроса, тобто ще 5 човнів носії КРМБ «Калібр», це і корвети, це і фрегати, які мають на озброєнні відповідно крилаті ракети, і не носії калібрів, а, ну, скажімо так, просто бойові кораблі. Тобто ця компонента ще є. І говорити про 30% боєздатності – ні, поки що 30% далеко до знищення 30%. Але те, що вже було знищено, воно дійсно перетворює їх поступово в флотілію. І чому саме цей корабель пройшов нещодавно, судно, точніше, судно пройшло новим зерновим коридором, і його ніхто не чіпав. А все дуже просто. Коли російський військовий корабель виходив в зону, ну, наближену, наприклад, до цього зернового коридору, взагалі відкрите море в Чорному морі, то виникають одразу ризики, що через деякий час десь з'явиться надводний дрон, безекіпажний катер, ну, від якого доведеться відстрілюватися. Ще не факт, що ти відстріляєшся і ти не отримуєш саме посеред Чорного моря серйозні якісь враження. Тому що, ну, наприклад, якщо безекіпажний катер з бойовою частиною 350 кілограмів, він таки влучить в корвет водозміщенням до 1000 тонн, то це гарантоване затоплення. Це невеликий десантний корабель, Ленігорський гірняк, який мав водозміщення майже 4500 максимальне. І все ж таки його змогли витягнути. Але ми всі бачили, як його тягнули по спокійному морю, без шторму. І, до речі, в нього було влучено біля Новоросійську. Тобто і відстань була невелика. А посеред Чорного моря водозміщення 1000 тонн. А це все. Це загибель цього корвету або іншого класу кораблів, в якого буде влучено. Нещодавно була історія з Самумом. Самум також був атакований безекіпажним катером, але що сталося? Вони змогли його відбити, цю атаку, але вибух пролунав біля цього кораблю, і він отримав пошкодження. І назад ми бачили фото, як його тягнули. Його тягнули на буксирах, тому що він не мав повноцінного власного ходу. Так, він не затонув, але він не міг повноцінно йти без, ну, контролюючи свій курс. Отже, і потрібні були буксири. От яка ситуація. Їм зараз небезпечно в Чорному морі. Ну, чи я правильно зрозумів тебе, Олександре, вони зараз бояться відходити далеко від портів, від контрольованої ними території через те, що в разі ураження корабля їхнього, ну, це означатиме його загибель в морі. Це правильно? Так, фактично так. І це наступне. Правильно я зрозумів, що найбільша небезпека цього флоту в тому, що він є, тобто там є декілька кораблів, які є носіями ракет. Саме це найбільш небезпечне для України, правильно? Так, для нас на сьогодні найнебезпечніше – це те, що в них є ще носії крилатих ракет «Калібр». Особливо найнебезпечніше – це все ж таки варшавянки, дизель-електричні підводні човни проєкту 636. Небезпека полягає у тому, що вони можуть здійснювати пуски калібрів з підводного стану. Тобто вони йдуть під воду, їх дуже важко відслідковувати, вони можуть підходити до узбережжя, ну, наприклад, Одеської області, в районі навіть настільки вже економічної, виключно економічної зони, навіть до рівня територіальних вод, і запускати КРМБ «Калібр». Тоді час реакції протиповітряної оборони зменшується, значно зменшується, критично. А при цьому не встигає іноді навіть спрацьовувати повітряна тривога. Іноді навіть настільки все швидко відбувається. Тому у цьому є небезпека. Хоча є свій нюанс. У варшавянах багато технічних та технологічних проблем. Вони там не просто так. Ростов-на-Дону знаходився в сухому доці на ремонті.
Він проходив цей ремонт. Його до речі, його не так давно з ремонту відправляли, і він це вже другий, якщо я не помиляюсь, в нього ремонт за два роки був. Ну, майже кожного року вони повинні проходити або обслуговування, або ремонт. Тобто, якщо їх досить інтенсивно використовують, то і відповідно вони відпрацьовують свій ресурс. Ненадійні субмарини. Отже, і дуже цікавий ще був момент, коли використовувались варшавянки, коли вони запускали калібри, і декілька разів поспіль використовувались варшавянки, а в них 4 пускові. Тобто вони можуть за один раз зробити 4 пуски калібрів. Але вони декілька разів поспіль робили по 3 пуски. Отже, з цього можна було зробити висновок, що у цьому підводному човні, в якомусь з них, є серйозна проблема з однією з пускових. Її треба ремонтувати також. Отже, там не все так добре з варшавянками насправді. А який зараз флагман Чорноморського російського флоту? Щось я якось загубив цю інформацію. Після Москви що там таке? Фрегат, якщо я не помиляюсь, адмірал Григорович, зараз в них флагман. Якщо я не помиляюсь, тому що я під час одного з рейдів безекіпажних катерів по Севастополю, Стрілецькій бухті, було уражено один з фрегатів, який саме важко сказати, контури були саме фрегату, тому, можливо, це саме його і уразили, тобто він також не боєздатний, хто його знає. Але ось після ракетного крейсера «Москва», так, дійсно, там відбулася зміна головного кораблю флагману. Скажи, будь ласка, чи я правильно розумію, що звільнення Криму неможливо без попереднього знищення цього флоту з його інфраструктурою, ППО, всім комплексом цього обладнання, засобів тощо? І якщо це так, то за допомогою чого і за яких умов Україна може і в який термін, якщо ці умови складуться і засоби будуть, я маю на увазі це далекобійні ракети, може і наші, до речі, може і наші або американські ці атакамси, які ніяк не дадуть, де? Наскільки це реалістичне завдання для наших Збройних сил? Просто помножити на 0. Тобто я, насправді, враховуючи історію цього Чорноморського флоту, який тонув стільки разів, скільки його створювали, ось просто абсолютно чотне число таке, да? Зараз воно не чотне, тобто треба, але все одно буде чотне. Це реалістичний, в принципі, загалом план, або ні? Скажу так, є різні сценарії, взагалі навіть коли так якщо розглядати звільнення Криму, є різні сценарії дій, і не обов'язково знищувати увесь Чорноморський флот. Частину може знищити, частину відігнати до Новоросійську, я ж це теж маю на увазі. Да. Їх просто можна змусити тікати. Тобто в якийсь момент для російського командування буде розуміння того, що вони не можуть захистити свою Чорноморську флотилію. Тобто, коли ти не кожного дня, давай так, коли кожного тижня ти втрачаєш корабель вартістю $300 мільйонів, 200 мільйонів доларів, 150 мільйонів доларів, це якось, м'яко кажучи, не комільфо. До того ж, ці військові кораблі треба роками будувати. Їх виробництво – це роки. І ще не факт, що найближчим часом Росія зможе компенсувати усі ті втрати, які вона понесла в Чорному морі за ці 1,5 роки. Наприклад, ракетний крейсер «Москва» вона вже ніколи не зможе компенсувати, бо такого класу кораблів вона не може будувати взагалі. З великими десантними кораблями також питання. Отже, там багато ось таких ситуативних моментів, іноді ситуативних, а іноді навіть глобальних масштабах флоту, якщо не говорити про ту ж саму Москву. Або на весь флот в них взагалі, на всі ВМФ російські, у них всього 3 таких кораблі було. Зараз 2. Ось і все.
І тому так чи інакше, але вони зіткнуться з проблемою, а що робити далі? Відводити в Новоросійськ? Знову ж таки, питання. Новоросійськ усі кораблі прийняти не може, це перший момент, бо він не гумовий. А другий, а з Олінігорським гірняком, де все це також відбулося? Також біля Новоросійську. Ну і третій момент, а коли буде звільнено Запорізьку область, ну і в Новоросійську також не можна казати, що це безпечне місце взагалі-то. І щось туди також буде прилітати регулярно. І отже, вихід по внутрішнім водам виводити кудись, ну, наприклад, в Каспій. Чому б ні? Ось цілком можливий такий варіант, дійсно. Тому не обов'язково майже всю цю флотілію знищувати. А якщо говорити про можливості, то так, безперечно, в нас такі можливості є. Не одразу, поступово, крок за кроком, але відновити вони все це не зможуть. Компенсувати також. І використовуючи комбіновані засоби, наприклад, такі як ракетна зброя різної номенклатури, різного типу, не обов'язково навіть Атакамс. Для цього є і Storm Shadow, Scalp PG, і ми бачимо, що вони працюють. Для цього є, наприклад, Р-360 ПКРК «Нептун» та навіть ПКРК «Гарпун». Ну і, звісно ж, дрони, надводні дрони камікадзе. Головне – це звільнення територій Херсонщини та Запорізької області, щоб була менша відстань до об'єкту знищення. І за рахунок цього ми зможемо реалізовувати більш ефективні ракетні удари по території тимчасово окупованого Криму, там, де в них знаходяться саме бази з військовими кораблями. По тому ж самому Севастополю, наприклад. Ну, ти вже сказав, що звільнення Криму, ну, безпосередньо вже фізичне звільнення Криму, можливо розпочати за попередніх умов. Ну, зокрема, це розрив коридору цього між, ну, зрозуміло, де там під Мелітополем і до моря, так, до Азовського. І ще одна умова – це просування до адмінмежі Крим, ну приблизно там і далі. Да? Що? Ось давай зазирнемо трохи далі і спробуємо подумати, як може виглядати штурм Криму Збройними силами України. Тобто це, ну, за логікою, ми ж не можемо знати. Може, Залужний таке видумає, що ми тут з тобою просто діти, ми нічого не можемо спрогнозувати, ну я так точно. Ось, а в принципі, як так, ну, стратегічно це розрив коридору цього постачання і зв'язку, так? Ну, дійсно, наступне або перед тим, не знаю, знищення остаточно Кримського так званого Керченського мосту. До речі, для його знищення теж особливі ракети потрібні. Там же, ну, там потужна вибухівка потрібна. І що, ну, тут велике питання, я розумію, але ну, мост це точно окреме підпитання таке, да, як його знищити, і чи це є необхідною умовою для початку остаточного звільнення Криму. І ось тоді, коли відбудеться така, ну, певна блокада, наскільки вони зможуть утримувати, забезпечувати там окупанти свої війська, і як може діяти, як фізично, на твою думку, буде відбуватися звільнення Криму, коли ці умови складуться? Ну, насправді, то найпростіша відповідь – це щодо Кримського мосту. Насправді так. Тому що не обов'язково його знищувати. Навіть так? Достатньо, навіть так, не обов'язково. Достатньо пошкодити, нанести пошкодження автомобільній та залізничній частині, які поки що працюють. Це можна зробити як ракетою, так і, наприклад, повітряним дроном камікадзе з відповідною вибуховою бойовою частиною. Ну там треба багато вибухівки, правда, Олександр? Там же, такий момент. Візьмемо, наприклад, 10 дронів камікадзе, які атакують залізничну частину, залізничну колію, саме по мосту. Але коли саме атакують? Коли там проходить, наприклад, ешелон з цистернами, з паливно-мастильними матеріалами. Так само, як і було у 2020 році. Навіщо вигадувати щось нове, велосипед, якщо можна
Ну, можемо повторити, так? Дуже таке, дуже знайоме гасло. Отже, таким чином можна значно підвищити потужність такого дрону камікадзе. Достатньо знати розклад руху потягів, цистерн з паливно-мастильними матеріалами і, відповідно, нанести відповідний удар. Але все ж таки тут важливо найкращий випадок, щоб був виход до Азовського моря, тобто Азовське узбережжя, що було під нашим контролем. Так само навіть для ракет. Можна використати і Storm Shadow, і Scalp HG для нанесення такого удару. І ця колія буде пошкоджена, її буде зруйновано, їм треба буде її відновлювати. Тобто не обов'язково руйнувати міст. Достатньо зруйнувати функціонал кожного напрямку, залізничного та автомобільного. І таким чином буде відрізано його від материкової Росії. Це все ж таки це найпростіше можливе питання. А от звільнення самого Криму – це більш складна буде задача, тому що вона буде довготривалою. Бо звільнення Лівобережної Херсонщини та звільнення Запорізької області – це автоматична втеча усіх тих груп військ, які знаходяться зараз на материковому півдні України, саме до Криму. Тобто це збільшення присутності російських окупаційних військ в Криму мінімум на 100 тисяч. Мінімум. Дуже швидко. І цієї кількості, до речі, їм буде вистачати на досить тривалий час для того, щоб тримати оборони. Усі ті лінії оборони, усі ті окопи, усі ті ВОПи, всі ці фортифікаційні споруди, все, що вони там зараз набудували, майже по всьому Криму, в них нема зараз в Криму ресурсу, щоб все це тримати в обороні. Їм не вистачає ресурсу. Я скажу навіть так, в них зараз основні лінії оборони, основна ділянка по захисту оборони – це трикутник Армянськ, Медведівка, Жанкой. Ось трикутник, де зосереджена основні їх на півночі лінії оборони. Але особового складу, ресурсу, який присутній зараз в них в Криму, недостатньо навіть, щоб тримати цей трикутник. Взагалі. Тобто, якби зараз заходили Сили оборони України в такому стані, на територію тимчасово окупованого Криму, то вони по деяким ділянкам пройшли взагалі без бою. Ось у чому справа. Але коли вони будуть тікати, то вони заповнюють майже усі ділянки, вони заповнюють майже усі лінії оборони. І цим буде проблема. І доведеться не тільки Крим ізолювати, це ізоляція буде не тільки через Кримський міст, через Азовське море, через Чорне море, повітряна ізоляція в тому числі також. І зайнятися чим? Щоденним, буденним нанесенням вогневого ураження по їх об'єктам, починаючи від ближньої зони, тобто з використанням ствольної артилерії, продовжуючи з середньою зоною, це реактивні засоби виведення вогню, реактивні системи залпового вогню, і закінчуючи тилом, глибокою тиловою зоною, тобто використовуючи саме ось ці оперативно-тактичні ракетні комплекси, крилаті ракети і так далі, і таке інше. І це може зайняти багато часу. Це може зайняти півроку, це може зайняти навіть більше. Але головне – це послаблення, нивелювання, знекровлення їх ресурсу, які вони розмістять в Криму. І так чи інакше ми цього досягнемо. Особливо, коли вони не будуть мати логістичного зв'язку з материковою Росією. Знаєш, я нещодавно спілкувався з декількома військовими нашими, які беруть участь у звільненні там з Запоріжжя, Запорізької області, на півдні і на сході. І вони всі віддають належне ворогу в тому, що вони дуже потужні, дійсно побудували фортифікації. Тобто окопи, грубо кажучи, окопи, бліндажі, тощо, навіть бетонні там зустрічаються. Тобто в них, на жаль, був час через певні обставини, про які ми не будемо говорити, це наших партнерів теж стосується, але маємо те, що маємо. Ось як Україна може ефективно і за допомогою чого
яких засобів, наземних або повітряних, як це можна зневелювати цю їхню перевагу? Бо коли йде наступ, наявність таких потужних укріплень – це перевага тих, хто захищається. Що з цим робити? Різні варіації, тобто є відповідна номенклатура, але, як завжди, нам її не вистачає. Так, як нам не вистачало під час прориву першої лінії оборони, смуги забезпечення, нам не вистачало таких засобів, як установки розмінування. Нам не вистачало інженерної техніки по розмінуванню. Нам не вистачало протимінних тралів та навіть протимінних плугів для важкоброньованої техніки. Всього цього не вистачало. Так само нам зараз не вистачає елементів, які допомагають саме проривати та знищувати укріплені райони, фортифікаційні споруди. Тобто, якщо ми кажемо про достатньо такий укріплений якийсь об'єкт, що для цього потрібно? Ну, наприклад, бронебійна бомба, як варіант. Досить потужна. Якщо ми кажемо, скажу так, штаб біля Маріуполю було знищено російський, і він саме був укріплений з бункерного типу. Чим його знищили? Його знищили ракетою Storm Shadow. Бо вона має бойову частину проникаючого типу, бронебійну, тобто саме створена для того, щоб знищувати ось такі об'єкти. Але якщо це ми говоримо про штаб, де знаходяться офіцерський склад і так далі, таке інше. Але якщо ми кажемо про кожен ВОП чи про кожен якийсь об'єкт, в якому знаходяться російські окупанти, то на усіх ми Storm Shadow не напасемося. Не вистачить просто. Тому потрібна значно більша кількість, відповідно, засобів ураження іншого типу, та, наприклад, для ствольної артилерії 155-го калібру, або, відповідно, використовувати іншу тактику ведення війни. І зараз вона використовується. Ну, наприклад, знищення, саме робити акцент на знищення великої кількості живої сили. Для цього використовуються касетні боєприпаси. І вони використовуються як ствольна, так і реактивна артилерія великій кількості. І не тільки. Тобто комбінувати, адаптуватися. А коли чогось не вистачає. Коли нам не вистачало для прориву першої лінії оборони засобів розмінування, то розміновували вручну, до речі. Піхота використовувала свій потенціал для розмінування. Це взагалі герої. Я от хочу сказати, люди, які на колінах буквально розміновували. І не тільки так, і це треба ще розуміти, чому саме так. Чому для цього переважно використовувався ручний метод розмінування. А тому, що коли ти використовуєш відповідні пристрої для розмінування, то їх фіксує ворог, бо є електромагнитне відлуння. І коли ти розміновуєш відповідними пристроями, тебе може накрити артилерія ворожа. Ось у тому та і проблема була. Ти себе розкривав. І розкривав не тільки себе, а розкривав де-факто свій підрозділ. Бо десь поблизу повинні бути ті, хто потім цією стежкою пройде, яку ти розміновуєш. Тому все робилось саме ось так, вручну. І так само в другій лінії оборони, де потужні рубежі у супротивника, ми відповідно адаптуємося. Використовуємо, коли в нас дефіцит тих чи інших засобів, ми використовуємо нову тактику ведення бойових дій. Ще одне питання, теж я з військовими обговорював. Це, воно просте, воно на поверхні лежить. Путін пишається і розраховує на те, що в нього тупо більше живої сили. Просто більше все. Гроші ще є. Війна ця, якщо хтось має сумніви, базується відсотків на 90 на грошах, які є в
Путіна, який він накопичував роками, коли будував свій рейх і готувався до повномасштабного вторгнення. Великі, ну, в 10 разів більше вони платять тим, хто йде вбивати українців, ніж вони там можуть заробити десь в ТВ або там навіть в Тамбові, там десь таке. Да? Тобто стимул простий, це гроші для переважної більшості цих людей. І їх дійсно багато. І Путін, коли каже, що 270 там, тисяч, може він і бреше трохи, але в принципі масу людську, якщо їх можна людьми назвати, він може набрати. Я військовим ставив запитання, що з цим робити, ну, як нівелювати це. Вони кажуть, що це працює, ну, є така якби тактика знищування логістичних шляхів завдяки розвідці, знищення там складів, щоб вони, ці їхні війська, тобто немає сенсу там підганяти 100, 200, 300, 500 людей, якщо вони не забезпечені, так? І таким чином гальмувати, відрізати і примушувати їх відходити через те, що просто тупо не вистачає там патронів, снарядів тощо. Наскільки це реалістично по лінії фронту і наскільки дійсно, чи дійсно Росія цей розрахунок на кількісну перевагу він може спрацювати? Або вже є такі засоби і методи, які зневелюють ну, цю обставину, очевидно, об'єктивно? Тут треба згадати Другу світову війну. Радянську, червону, крестьянську Червону армію. Робочу крестьянську Червону армію. Всі ми пам'ятаємо те, як тоді відбувалося наступ. Як там Жуков це, так? Ну, по мінних полях. Він запускав людей по мінних полях, і вони там, да. Так, і як взагалі займалися ворожі позиції, що всі йшли в штурм, те, що і має назву, такий собі міцний штурм, так? Але тоді також робився акцент на кількісну перевагу перед нацистами. Але є нюанс, серйозний нюанс. На той час в Радянському Союзі працював ВПК, військово-промисловий комплекс, 24/7, нон-стоп, постійно. І усе це м'ясо, воно мало серйозний потенціал підкріплення у вигляді механізованої та технічної компоненти. Оце, і окрім усього іншого, був ленд-ліз. Величезний ленд-ліз, величезний, насправді. На боці, так, Радянського Союзу. Отже, технічна компонента була величезна. І коли говорять, що там Жуков, він кидав усіх так на самогубство, ось просто в м'ясорубку, так, це правда. Але там була не тільки м'ясорубка. Там ще й була велика кількість заліза, яке підтримувало ось ці наступи цих м'ясних штурмів. А що зараз у росіян? А у росіян не працює військово-промисловий комплекс так, як він працював в Радянському Союзі. Але, Саш, все ж таки кажуть, що, ну, це визнають і навіть американська розвідка, і британська, що йому вдалося налагодити випуск ракет і навіть збільшити у порівнянні з 22-м роком перше, да? І що, в принципі, вони, ну, я просто знаю таку інформацію, і в 2-3 зміни працюють там снарядні заводи, я не знаю, як вони називаються правильно, і інші. Тобто вони намагаються, вони не сидять просто, не склали рук, а Путін фюрер вимагає. Ну, хіба ж, коли їм щось не вистачає, хіба ж вони не будуть запускати 3 зміни? Будуть. Але, знову ж таки, виробництво само є. Наприклад, тієї чи іншої номенклатури, там, танків, артилерію вони виробляють? Ні. Ось що найцікавіше. У них немає виробництва артилерії. Взагалі? Ну, САУ МСТ-С, 10 одиниць на рік, масштаб. Це круто. У них є розконсервація, зняття з консервації, збереження, але не виробництво. Вони зараз не виробляють, наприклад, буксуємі гаубиці. Гіацинт-Б, Места-Б. Що вони роблять? Д-20, Д-30. Вони це все знімають з консервацією. Так, в них цього заліза багато. Але найголовніше це те, що тим не менш вони не можуть вийти на параметри
коли можуть забезпечувати свої підрозділи достатньо, щоб ці підрозділи, ну, наприклад, могли ефективно наступати. Або щоб ці підрозділи могли ефективно вести оборону. І ми, до речі, зараз бачимо, що так чи інакше, але там по всій лінії фронту в них оборона просідає. Вони не можуть її тримати в Донецькій області постійно, вони не можуть в Запорізькій області тримати без підкріплення, використовуючи резерви, більш того, стягуючи з інших плацдармів. Така сама ситуація на лівому березі Херсонської області. Якби в них там було все добре, а чого там б розросталася сіра зона? Там постійно збільшується сіра зона по лівому берегу. А як це так? Ну, сіра зона – це не ваше, не наше, але коли ти втрачаєш свою позицію, це вже сіра позиція, ну якось виникає питання, чого ти її не можеш тримати? Ти ж в обороні знаходишся. Ти ж навпаки в більш вигідному становищі. Щось не так йде. От проблематика саме їх у тому, що так, наприклад, особовий склад вони можуть там десь набрати. Хоча, як ми бачимо, вони досі не розпочали навіть часткову мобілізацію 2.0, не кажучи про відкриту повну мобілізацію. Це перший момент. Другий момент, вони не можуть вирішити питання дійсно з забезпеченням своїх військ пропорційно необхідною кількістю, наприклад, боєприпасів. Ну, от, так, вони намагаються нарощувати випуск снарядів. Окей, добре, це правда, це вони можуть. Але виробництво їх снарядів залежить від, ну, наприклад, наявності такого елементу, як порох. У Росії немає виробництва пороха, який може задовольнити виробництва мільйона навіть снарядів на рік. Не кажучи вже про 2 мільйони. Тобто його треба імпортувати, треба, щоб його хтось постачав. Хто його постачає? Ну, наприклад, Китай. Залежність. Ось вона присутня. Залежність від постачання. А коли є залежність від постачання, то не завжди графік працює, графік виробництва. А якби у Росії дійсно були плани по нарощуванню усіх цих можливостей, вони б вже не домовились би з Іраном про постачання пострілів до Д-20, Д-30, 152 та 122 калібру. Вони б не їздили б на зустрічі з Кім Чен Іном постійно, не вклонялися б йому кожного разу і казали, ну дайте нам снарядів, ну трошки. Отже, є ця проблематика, і вона досить серйозна, і це помітно навіть на фронті. Коли вони могли робити 80 тисяч пострілів на добу, і коли вони роблять 10-15, максимум 20 тисяч пострілів на добу. Це вже є різниця. І це при тому, що вони наростили виробництво. Я не знаю, чи можуть вони зараз виробляти 2 мільйони. У мене є сумніви щодо цього. 2 мільйони снарядів на рік, до речі. Бо їх максимальний потенціал був 1,5 мільйони – це лінії виробництва. Потенціал лінії виробництва при 3 змінах. Як вони змогли наростити там 500 тисяч? Ну, добре, 200 тисяч, 250 тисяч, окей. Але до 2 мільйонів, але навіть якщо 2 мільйони – це скільки пострілів на рік кожного дня? Це приблизно 5-5,5 тисяч пострілів. І порівнюємо з 80 тисячма 2022 початок повномасштабного вторгнення, коли вони могли наступати, і за рахунок, знову ж таки, постійно працюючої артилерії. 80 тисяч та 5,5 тисяч. Ну, таке собі. Ясно. Я хочу ще, у нас остання частина програми, десь 10 хвилин залишається, обговорити про ситуацію з повітряним простором. Тут найбільш мобільна ситуація, як я бачу. Так? Галузь ця розвивається в Україні, дрони різні абсолютно, виробників, винахідників багато, до яких я особисто знаю, це якісь, знаєш, якісь ньютони з сучасності, які там таке видумують, що там навіть уявити не можна. І багато, дійсно, різних типів дронів. І постійно йде розмова про те, що їхня кількість збільшується, і можливість їх розширюється, тощо, дальність і так далі. Одночасно росіяни, вже от сьогодні був обстріл з акцентом на енергетичну інфраструктуру, і вже і Зеленський казав, і Захід каже, і всі кажуть, що вони знову, такі
вперті терористи, вони знову почнуть бомбувати енергетичну структуру. Я, правда, не знаю, що вони нового можуть нам показати, може ти знаєш. Та? Ми пережили ту зиму, ми, в принципі, готові. Ну, на рівні людей, я маю на увазі. Я не знаю, що там змінилося на рівні держави, там, енергетики. Але і в той же час Буданов, здається, сказав, що якщо вони будуть знову знищувати нашу інфраструктуру, ну це вочевидь вони так робитимуть, вони отримують відповідну відповідь. Що мається на увазі і який сценарій війни в повітрі ти очікуєш цієї зими? Осені, зими тощо. Ну, те, що вони будуть тероризувати саме енергетичну інфраструктуру, так. Я також впевнений, що вони від цього не відмовляться. У нас покращилася протиповітряна оборона. Це дійсно так. В них зовсім інший зараз потенціал та можливості нанесення ударів. Тому вони будуть якось адаптуватися, експериментувати з новою тактикою нанесення ударів. Окрім цього, наша енергетична система, вона також адаптувалася. Вона навіть в січні вже 2023 року вона не так реагувала на удари по енергетиці, які відбувалися з боку росіян, як це було, наприклад, в жовтні та листопаді. Тобто вона вже на той час адаптувалась, там було змінено загальну систему живлення трохи, відозмінено, і не тільки. Тобто в якомусь сенсі ми підготовлені по різним параметрам. Але щодо відповіді, ну це дійсно також дуже цікаво, тому що загально удари по енергетичній інфраструктурі – це цивільні об'єкти. Але, з іншого боку, якщо у росіян від цього енергетичного об'єкту живиться якась військова частина, або щось інше, то в такому випадку я можу сказати, що це є також цілком законний об'єкт для знищення. Ну і що там Білгород буде в блекауті, або Ростов-на-Дону, або Курськ. Ну, хто ж винен, що від вашого енергетичного об'єкту живилось аеродром, відбувалось живлення військових частин і так далі, або якихось засобів там, якоїсь частини з протиповітряної оборони і так далі, і тому подібне. Можливо, такий варіант. Я не заперечую. А можливо, це може бути інша відповідь вже по території Російської Федерації, значно більш жорстка, аніж прильот дрона в Ту-22М3 або Ту-95МС. Ще хочу запитати в тебе твоє враження від диверсійних атак на аеродроми. І на аеродроми це найяскравіші були події, і вони продовжуються. Знову знищені літаки. Тоді було це за допомогою дронів, які невідомо звідки з'явилися в повітрі і відбомбувалися. А потім кудись там зникли або впали, я не знаю. Але вони своє відпрацювали завдання. Потім були вибухи, хлопки за допомогою під Москвою. До речі, там спалахнули літаки так само десь там на базі. Про що це нам свідчить? Це така альтернативна гібридна тактика українських військ, так? Нашого Генштабу, нашої розвідки. Наскільки це ефективно і, не знаю, все, що ти про це думаєш, як ти аналізуєш цей напрямок такого внутрішньоросійського фронту? Сьогодні цієї ночі по нам наносились удари ракетами Х-101, 555. Носіями цих ракет є літаки Ту-95МС. І у той час, як ракети вони можуть виробляти, а літаки вони виробляти ці не можуть. І кожен знищений такий літак – це мінус ноці, а їх у них небагато. А скільки таких великих бомбардувальників? Півсотні загальна кількість літаків, але найцікавіше те, що боєздатних не більш 25, тобто половина.
Інше або ремонт, або канібалізм, або інше А якісь це цікаві. теж, ну, здається, це літаки, на яких ще за радянських часів Джохар Дудаєв літав. Ось, ну, це ж не нові, да? Так, це старі радянські літаки, які вже давно відпрацювали свої ресурси. І це неодноразово вже всі помічали. На цьому акцентувалась увага. Літак, який повинен за своїми характеристиками нести 8 ракет, він використовує 2-4. Тому що в нього відпрацьовані ресурси, є загроза для того, що він просто не зможе витримати таке навантаження, особливо під час пуску. Інший момент. Ту-22М3, пуск Х-22. В них є ці Х-22, вони їх знімають з консервації, вони їх ремонтують, вони їх навіть модернізують до рівня Х-32. Але Ту-22М3 в них також обмежена кількість. До 30 літаків боєздатних. І все. Отже, планомірне знищення літаків, які вони не можуть виробляти, і яких в них обмежена кількість, дозволяє нам в якийсь момент повністю досягти повного паритету в питанні, ну, скажімо так, безпеки по нанесенню ракетних ударів по території України. Бо якщо в них не буде Ту-95МС, якщо в них не буде Ту-22М3, а чим вони будуть наносити удари ракетами Х-101, 555 та Х-22? Ну так, дійсно, в них ще залишаються КРМБ «Калібр», які вони можуть з кораблів запускати. Але зараз це вже інше питання. Ми говоримо про авіаційну компоненту. Тобто так, дійсно, такі удари, вони є дієвими. І вони дають результати. Ну, тут ми маємо подякувати ГУРу і СБУ, напевно. Я не знаю, хто там конкретно чим займається, але це дуже так зухвало, дуже круто виглядає. І вони розгублені, ці наші вороги, бо там, ну, Псков, ну, як вони не уявляли. Під Москвою горять літаки. І все нібито там 1, 2, 3, 4, 5, але зрештою це стане якоюсь сумою, яка вплине точно на ситуацію на війні. Останнє, що я хотів запитати, 3 хвилини залишається, про танковий паритет. Ось остання новина, що шведські аналоги леопардів, забув назву, ще 10 штук з екіпажами підготовленими прибули зі Швеції, там Данію, згадують ще інші країни. Я не знаю там загально кількість, але коли я чую, що росіяни там десь на якомусь напрямку 400 танків тримають, або може це пропаганда, і це зняти з консервації, там я не знаю, як ми можемо, чи ми можемо говорити про танковий паритет якийсь, бо танк дійсно така, ну, крута зброя в бою. Ну, танки на сьогодні, по-перше, танкові дуелі – це велика рідкість. Танки переважно використовуються як вогнева підтримка піхоти та як така імпровізована артилерія. Це 90% усіх боїв виконується саме в такому форматі. Щодо танків типу Леопард-2, ну ці танки, які ми отримали від Швеції, це Stridsvagn. Тобто це варіація Леопард-2, яка отримала, ну, трошки відозмінену броню і інші характеристики, там, номенклатуру. Але загально це Леопард 2А6. Ну, в чомусь покращений Леопард 2А6. Дуже класна модифікація Леопардів 2. І вони мають перевагу майже над усіма російськими танками. Але ми використовуємо не тільки леопарди. Ми продовжуємо використовувати Т-64, Т-72, Т-80, ну і Т-90 також, до речі, трофейні, які у нас є. Ну і всю іншу номенклатуру. Тому, коли говоримо про загальну кількість російських танків, та їх завжди в них буде більше. В них завжди їх буде більше, в них на збереженні їх набагато більше. Але в них погіршується якість, і в них менш умови ефективного використання, все менш цих умов. Тобто в них танкова складова, вона деградує. Вона деградує і, скажу так, це загальна їх проблема з ББМ, з танками, дефіцит цієї техніки. Бо їм треба набагато більше,
через меншу якість. В нас якість все ж таки змінюється, і ми змінюємо тактику використання танків і взагалі тактику знищення ворожих танків. Тому, скажу так, паритет кількісний – ні. Кількісного паритету нема. А от якісний – так, він з'являється, він є. І це ми ще з паном Олександром Коваленком не згадали про танки Абрамс преславуті, які скоро вже будуть, так, і про літаки. Я дякую Олександру Коваленку за те, що знайшов час взяти участь в нашій програмі. Поговоримо наступного разу з ним про інші види озброєння, про все інше. Дуже цікаво, до речі, завжди. Вам я вдячний за допомогу, за те, що ви дивитеся АТР, і за те, що допомагаєте окремому Кримському 48-му батальйону штурмовому. Ось ця організація збирає гроші на медичну евакуацію для батальйону.